Усім привіт! У нас пряма трансляція, як і обіцяли, о 20.00. Вважаємо, що у нас 20.00 на годиннику. Сьогодні в інстав'ю 24 одна із найпопулярніших сімей блогерів. Саме так деякі користувачі інстаграму вас інтерпретують. Орес і Таня. Так от, а що ви хотіли це сказати на початку? Була можливість усіх підписників, усіх читачів задавати попередні питання у коментарях. І багато було питань на кшталт, як ви познайомились, скільки часу йде на Інстаграм, власне, які фільтри використовувати, так далі, тому подібне. Ми вирішили, що як на ці питання вже відповіді були в інтернеті, в різних статтях, ми почнемо трішки з ексклюзивніших запитань. Поїхали, перше ексклюзивне запитання, яке у вас найчастіше не запитують, як справи? Я завжди кажу чудово. Ну, аналогічно, я просто ні, я, до речі, не відповісти навіть на таке запитання, тому що мені здається, що як в мене справа знає навіть моя бабця десь там в Канаді, в Америці, тому що вона слідкує за мною в інстаграмі. А в неї нема бабці. Нема, це було рад. Це було знаю. Вчора такий цікавий портал сайту LiveDoom. От буквально вчора його для себе відкрив, я не дуже продвинутий юзер в інстаграмі. І яка цікава інформація для себе, яку я знайшов? На вас двох, я не знаю, можливо, ви це знаєте чи ні. Разом у вас 170 трішки більше тисяч підписників, це раз. Друге, 3600 і трішки більше постів на двох, майже 20 мільйонів лайків, майже пів населення України вже, може, знали цю інфу? І 255 тисяч коментарів. Запитання на наступне. От ці всі досягнення, власне, вони йдуть крок за кроком, і вчора буквально хто сидить ближче до мене, святкував 30 тисяч підписників. Питання перше, святкували чи ні, і друге, які емоції, коли от такі круглі дати? Я щось навіть не знаю. Я думав, просто воно трошки запізнюється, мені вже скоро 31, а підписників тільки 30, будь ласка, додавайтеся, передавайте родичам, щоб вже воно зрівнялося. Тому якби я не дуже святкував. Все має мати в світі баланс. Маємо 30-11. Якесь було сьогодні, я не знаю. Ні, ми просто... Так, ти за машину ремонтував. Так, я ремонтував машину, і я ремонтував довше, ніж збирався. І тому я навіть не знаю. І ти навіть святкував вечерю, і вже наступного дня холодно. Так. Ну, просто я задовольнився приємними враженнями. Від ремонту машини? Так, ні, 15 тисяч підписників. Я зрозумів. Тобто ви святкуєте по-особливому своїх підписників. Чи можете згадати от ту цифру, яка найбільше емоцій принесла? 1000, 100, 10 тисяч, 100 тисяч. От яка цифра? 5. У мене тоді був один з найсмішніших постів. Майже 5. І я написав, типу, я чекаю, я так дивився вдалину, і там була дуже смішна фотографія. То було 10 чи то було 10? 5. Ти писав, що ти чекаєш скраби. Так. Ну, тоді ще... Які емоції, які відчуття? Та ніяких, я насправді просто... Ні, просто я не... Скажу так. Це ж все типу як жарт. Ну, я по приколу це написав і навіть не думав, що буде більше, ніж 5. Ну, там, якби... Це. Тобто я, не така людина, що там мене це дуже, скажімо, хвилює. Ага, що так? А, ні, ну хотілося, щоб їх було багато, це чудово. Так. От мінус один, не сидить. Це чудово, але це... Так. А що ти зробиш? Все окей, у нас треба зазвичай йде далі. Добре, я думаю, ви не розумієте все. Так. Яка цифра в тебе така, яка запам'яталася на довго і чому? Напевно 100 тисяч, тому що 100 тисяч, ну це ж круто. В кого, ви знаєте, багато людей, в кого є 100 тисяч підписників. Зараз ви до цього дійде. От власне, і це, пам'ятаєте, стукнуло в Грузії. Ми якраз були, ми ще зробили таку ювілейну фотографію. Ми всі були в рушниках, в білих рушниках. Це було в Грузії, по-моєму, в Тбілісі. Ми ще запросили Кані Вест. Да, так, але його зіграв Орес, бо Кані Вест не прийшов в останній момент, тому що зіграти Орес. Насправді були крута фотки, було дуже багато фідбеку, і це 100 тисяч крутого. Да, ну, стосовно блогерів, було таке зацепки, чи знаємо ми когось, в кого є 100 тисяч. Те, що вона вже в тому кварталі, про який згадували трішки вище, я посортував блогерів Львова, Тернополя по рейтингу, по підписниках і по рейтингу. Поки я не озвучу рейтинг, таке запитання до тебе. Я писав своїм знайомим, власне, в коментарях, і приватно мені скидали, питалися, чи можуть бути провокативні питання, це, звісно, можуть. Перше провокативне запитання до Дані. А чи вважаєш ти себе топ-1 блогером на Західній Україні? Ну, думаю, так. Чому? Тому що, ну, в мене унікальний контент.
А якби там не було, я пишу про все і може бути цікаво будь-кому. В принципі, я напишу на певну одну тематику. Я пишу і про те, як встигнути все, маючи на руках маленьку дитину без нянь і так далі, і вплоть до бізнесу, і спорту, і до правильних рецептів. Тобто в мене є все і фешн на суть. Тобто кожна людина, я думаю, може знайти щось цікаве. Плюс в мене є класний чоловік харизматичний. Якщо я вже не маю про що писати, я просто цього автографую. А я на другому місці. Так, а Орес на другому місці. Поки що. Але він намагається мене перегнати, ми йому не допустимо. Так от, стосовно того, по місцях, Орес, це таке запитання вже суто від мене. Ти чи не відчуваєш це, я не знаю, що, мабуть, чи частково ревнощі в інтернеті, чи частково якісь трішки вищі позиція на один власного рейтингу блогерів у своєї дружини, чи воно тебе не давить, не гнітить, не засмучує, чесно? Не давить, тому що я створив цей інстаграм. Тобто частково це теж мій інстаграм. 732. Нормально, зараз було буде більше. 732. Створив інстаграм дружини своєї. Так. Власне, повернемося до тієї дати. Вчора вночі, власне, чому я не встиг заснути трішки швидше, тому що відкрив інстаграм і Google і почав гортати, власне, до перших записів таймів. Таймів їх зараз 415, останній раз я бачив, що 416. Це було за 2 хвилини, перший запис я знайшов. А коли гортав, власне, пости Тані, два рази у мене заглючив ноутбук і Google на пості, де ви сім'єю з Хаскі, 16 лютого 16-го року. Я не знаю чому, потім через опору я відкрив, пройшло десь хвилин 27, я зацікав, я догортав до останнього посту, там, чесно кажучи, тебе не впізнати. Може згадати перший запис. Я собі навіть принтскрін зробив з ноутбука. Який був коментар, який був текст у першому записі? По-моєму, коли на з'явився інстаграм, ще не можна було залишати підписи під фото. Там, власне, були смайлики максимально. Я витила. Перша фотографія була Ореста. По-моєму, він сфотографував афроамериканця в футболці, шукаючи мій герой. Але мені пішлося це витерти. Вона була дуже класна. Дуже класна. Шкода, що вона втрачена. У мене записано. Можливо, ви ці записи видаляли. Якщо зараз взяти ті, які є наявні, то перший запис Ореста 29 листопада 2012 року, де зображений діджейський пульт і текст. Напевно, було класно. Оце перший запис 29 листопада. Далі, перший запис Тані, той, що, знову ж таки, якщо ніякі не видалялися, було трішки швидше. Це було того самого року, 2012-го. 7 жовтня 2012 року. Текст. Шукаю. Поки що не бачу. Так, 7 жовтня 2012 року. Далі в мене цікава статистика. На даний момент у Тані, в тебе, знаєш, скільки днів ти вже в інстаграмі? Ні, не знаю. Я підкажу, 1844 сьогодні днів в інстаграмі, дуже скоро буде 2000. Можна святкування робити. Можна. І якщо всі твої загальні фото поділити на кількість днів, я розумію, що трішки спочатку 2012-13-14 рік було менше фотографій за період, зараз їх 5-6 на день, коли може бути, то середній твій показник 1,75 фото за один день. Ну, це все рівно більшості, ніж зараз більшість блогерів. Тобі твоя цікава статистика? Якщо днів в інстаграмі Орест може святкувати, зараз скажу, це 1791 день, поки що у тебе 416 постів, це приблизно один пост на 4,3 дня. Рідко, Орест, рідко. Рідко, але мітко. Чи вважаєте ви, що є от певна така закономірність, чим більше постів, власне, ви викладаєте, тим більше у вас підписників? І от цікаве просте запитання. Ну, насправді, щоб залишатися на плаву, треба хоча б один пост в день викладати. Але для розвитку потрібно мінімум 3. Тому що все рівно це ж інстаграм, це така, знаєте, як воронка. І чим більше постів, тим більше шансів, що ти попадеш комусь на очі, напевно. Тому, я думаю, для розвитку треба більше. Ой, чому не більше? Дружина думає, що він в один пост на день, чому в інший день? А я не можу генерувати стільки класного контенту, просто розумієш, я його виношую, придумую, ще фотографію треба нормально там зашустити, згорбалити горизонт. Ну коротше, треба реально багато роботи зробити. Я зрозумів. Давайте про багато роботи і, звісно, напевно, вже посередині, та не посередині, трішки на початку нашого інтерв'ю, про продовження, треба буде подякувати тим хлопцям і дівчатам, які нас дивляться, які допомагали. Окей, значить, ми знаходимося в фотостудії F2, це така цікава фотостудія на Яремчука 34, потім ми обов'язково знімемо 36, сорі, Яремчука 36, думаю, кому цікаво, це спеціально було зроблено.
спеціально так, щоб добити і все запам'ятали. Ми зробимо відео з бекстейджу, всім цікаво. Далі дуже дякуємо, власне, хлопцям Max Studio Video. Це скоро у нас на Ютубі появиться теж по чисельних проханнях. Хочуть люди побачити після 24 годин, найцікавіше запитання. Хлопці знімають, надіємося, зі звуком все буде добре. І наступне моє запитання буде виходити у свого мого сьогоднішнього досвіду, експірінс такий. У мене пішло 3 дні, я попросив свого друга, власне, Ярослав Семенин, який займається дресом, луками та так далі, тому що я від цього далекий, що він мені щось знайшов цікаве, підібрав. 3 дні пішло в Тернополі на те, щоб знайти оці всі цікаві речі по різних куточках, які ми не будемо називати, загалом 10 годин. Ярослав, дякую, що ви терпіли, ти мене, я тебе. Так от запитання до вас до цієї тематики. Де ви шукаєте образи ваші, одяг, чи це в Тернополі, чи це, власне, у вас є свої якісь заготовки, чи шив? Друге, ну, да, давайте почнемо з цього, а потім вже до вас. Вони самі мене знаходять. Самі знаходять і пропонують product placement, правильно? Щось таке. Тобто пропонують одяг тобі або Оресту, власне, що він появляється в кадрі, з цікавим текстом, це безкоштовно, він залишається у вас. Так, мало того. Варто казати чи ні? Варто, у нас... Мало того, мені ще за це платять, щоб я носила саме їхній одяг. Я дуже економна жінка. Знаєте, як всі чоловіки думають, жінка пішла на шопінг і за голову беруться. А Орест тільки радий, бо я копійку самі приношу з тим шопінгом. Напевно, одна з небагатьох жінок, яка принесла одяг додому і щоб в кишені в тому одязі гроші, правильно? Так. Дуже багато було запитань, скільки заробляють блогерів. Я читав інші статті, на це запитання ви прямо не відповідаєте, трішки підемо з іншого кута. Давай. Буквально за оцей останній рік, якщо засумувати ваші доходи разом, скільки разів можна поїхати на відпочинок у різні куточки світу і нічого собі не відмовляти на 10 днів? Можна в Шацьк, реально. Так. Ось тих дорожчих курортів. Так, звісно. А що там кажуть, десь у нас є нирків біля Тернополя? Там гарні курорти. Ну, я от не знаю, якщо три ці курорти за рік, але це якщо палатку взяти на прокат. Так, тоді можна, тоді реально ходить. Я зрозумів. Тобто багато, я так розумію, багато. Навіть не будемо називати ці космічні суми. Бачите, навіть кордони, тут гроші, просто щоб ви часом не винесли. Я зрозумів. Добре, це питання залишаємо. Чи чужі гроші рахувати не потрібно, рахуємо тільки слові, свої, тільки ті. Тішимося, власне, що люди можуть собі дозволити поїхати в Нирків, в Шац і в Березовицю, десь на шашлик, в літню Боровку, або навіть не в літню зимою. І то, знаєте, ти знаєш, ми навіть м'яса не можемо дозволити. Не можете, тому що ви не м'ясо. Тільки через те, що вистачає або на шашлик, або з'їздити, або м'ясо. Добре, про м'ясо у нас теж запитання стосовно фоторапії. Про одяг ми догадалися. Власне, чи були такі курйози, що просили повернути одяг? От нам реклама не зайшла, поверніть нам одяг або що-небудь. Ні. Ось тебе. Ні, рідко. Вони просто можуть попросити повторно зробити. Якщо що? Ну, якщо вони думають, що їм був поганий ефект. Від чого? Як оцінюється ефект? Ну, можна подивитися, скільки людей підписалося, скільки людей захотіло купити щось таке саме. Але все рівно це відносно. Тобто ти там... Є класна фраза. Ну, насправді блогери не купують гарантію продаж, а блогери купують, так знаєте, як визнання. Тобто ця людина носить цю сукню, там, чи це ці джинси. Значить, це круто. Значить, інші люди теж, напевно, захочуть виглядати, ну, як свій кумир. Тому це дуже все відносно. Окей. Значить, про одяг ми розібралися. Друга, не менш важлива частина фотографії – локація. Де ви шукаєте настільки класні, настільки кльові локації? Це Тернопіль чи це не тільки Тернопіль? Це 10 метрів від роботи. Це ракурс просто. Це ракурс. Це рішає ракурс. Так, і техніка. Хто спеціалізується по ракурсу у вас краще? Ну, насправді, Орес, стань. Ага, добре, я стою на твоє місце, зроби так само. Просто я люблю нетрадиційні фотографії. Тобто, в мене свій погляд на класну фотографію. Це не такі фотографії, які постяться в Тані в Інстаграмі, тому мені доводиться страждати і робити саме такі, які будуть подобатися людям. Але насправді ніхто так гарний, як він мене не сфотографує, навіть коли там десь з подругами, все рівно я мучу свого чоловіка. Ми отак задали слово техніка. Яка техніка? Я розумію, у вас айфони, ми бачимо прямо трансляцію на оригінальній стійці. Які айфони, на вашу думку, найкраще передають весь спектр емоцій, кольорів, ракурсу, ну все-все-все в сукупності? Ну, насправді, знаєте, смачний борщ в хазяйки не через кастрюлі, правда? Тобто, власне, ні, ну я за айфон, насправді, якщо ти хочеш мати гарну фотографію, купи собі айфон. Купи навіть 5S, він все рівно буде тобі давати достатній результат, якщо ти будеш дотримуватись певних таких побажань, таких як денне світло, як мінімум, і не ламати горизонт. У вас які? Протирати камеру. Протирати камеру. У вас які S? У мене 7+. 7+, зараз? 6. 6.
Я думаю, тобто кожна наступна сотня підписників, сотні тисяч підписників, це на один айфон більше. Ні, на, це на просто одну... ні, просто поки не вийшов восьмий, я тоді Оресту передам свій 7+. А до речі, а тоді в нього якраз буде день народження. І я йому зроблю такий подарунок. І добре, що це був дорожевий, тому що попередньо довелось продати. Попередньо, в мене був 6S рожевий, то прийшлося його продати. А це мені, я зможу легко передати йому в спадок. Будеш купляти восьмий айфон, чи можливо айфон тобі запропонує рекламу? Ні, айфон, я ще не дожилась до айфону. А яка межа підписників, щоб айфон запропонує? Я думаю, поки що, на моєму рівні мені вже Samsung запропонувати. Який? Xiaomi. Новий. Так, я на такому рівні якраз працюють такі компанії. Айфон не потрібна додаткова реклама. Окей, раз ми вже прийшли запитання про айфон, недавно була презентація і 8-го, і 10-го. Так от я почув цікаву думку, що 8-й айфон постарів за найкоротший період часу, поки не почали презентувати 10-й. Це тебе налякає, така, що хочеш 8-й айфон? Ні, я 10-й. А, 10-й. Так, так. Ну, 8-й постарів. А 8-й користу? Ні, Oresto 7S. 7+. Красивому, чи хочеш без квіточки? Квіточки я знімлю, в нього буде чорний, матовий, прекрасний, поцарапаний нашим сином. О, я навіть не буду його носити в чіпі. Не будеш носити в чіпі, він всі мої телефони не носить в чіпі. Супер. Але ми тим не менше змогли його продати. Ми теж мій 5S. Ми теж мій 5S. Ну, він ще навіть... Добре, все, це така, типу. Історія. Окей, на які перші телефони ви робили фотографії свої, пам'ятаєте? Початок Інстаграму. У мене був, чекай. Ще часи Wildfire. S теж, до речі. Він був дуже маленький, десь от як цих стільки. Білайн типу. Як я машина хочу побігти. Це один на двох у вас звучить? Ні, в мене просто був, він на ньому якраз створив Інстаграм. Бо в мене ще не було телефону, на якому можна було... Насправді, коли, до речі, коли в мене був Android, я казала, що айфони то погано. Що це викачка грошей. Але коли в тебе з'явився айфон, то ти вже розумієш, що все інше було до айфону. Я зрозумів. Тобто на найближчим часом ми міняємо марку, яку не будемо оголошувати, на iPhone. Обов'язково. Наступне теж це цікаве запитання, яке попадалося на коментарях і приватних повідомленнях. Програми. Я думаю, це запитання не настільки багато було, але його зігнорити просто неможливо, тому що які програми, в чому обробляти, фільтри, все. От буквально максимально коротко, максимально займену інформацію. Давайте від Ореста почуємо, так як він спеціалізується по фотографіях. Раніше я обробляв. Lightroom. Це... Слухай, перестань. Але потім я зрозумів, що мої фотографії і так несуть далеко емоційно наповнення, і людям і так подобається, тому я обробляти їх перестав. Від себе можу зараз порекомендувати Paint. Непогано, до речі. Але треба Windows скачати спочатку. Ні, тому що є на iPhone, що це таке доступне. Ну, просто як симулятор. А так, то, в принципі, нормально. Нормально Paint? Так, можна Paint, але це вже, якщо ти хочете щось додати, такої ізюминки. А взагалі фільтр в Інстаграмі. Так, якісь жовтіші. Або навіть на телефоні, сепія. Тобто, я розумію, це секрет, його знає тільки найближче. Тільки Орес сам знав, я до цього не знаю. І зараз, знає, скільки вже там людей? 7000? Скільки у нас зараз, до речі, з 4 телефонів трансляція? З 3? В тані підписників. Що? Підключається? Мама дзвонить. Добре, а в тані трансляції у нас на даний момент цікаво для себе. 500, непогано. І? Кльо. Невелика кількість, це ти дуже добре сказала по рівнянні з 500, знаєш. Ми обробуємо далі. А я так розумію, це секрет, так? Стосовно які, власне, в кожній... Так, які? Оце цікаво, дійсно. Я не розумію, що це не пейки. Я справді не обробляю. Ні, Орес не обробляє. Ну, я працюю разом з Lightroom, VSCO, VSCO, Snapseed, Facetune і все. Є фільтри конкретні, які ти використовуєш завжди? Ну, наприклад, якщо в VSCO, VSCO, то там є А6 фільтр, він безкоштовний, в принципі. Блогер може бути будь-хто безкоштовний. Тобто всі твої фотографії в А6-му стилі? Фільтри. Абсолютно. Так, але перед тим я ще використовую 4 програми, перед тим, як накласти ці фільтри. Які ти не скажеш? Я сказала, Lightroom, Snapseed, так, Facetune і ще буває ще й інші. Давайте, я думаю, по Lightroom і пройдемося. Що основне, от буквально три дії в Lightroom, такі найближчі? Lightroom, він робить, наприклад, біле-білим, сіре-сірим. Це ідеальна програма для того, щоб пограти з кольорами.
От часто буває, що не досконалий відтінок білого, але це напевно бачать тільки люди, які дійсно займаються фотографією. От Орес, наприклад, це не помічає, коли йому каже, що за жовта така постіль. Ну от насправді, от Lightroom може, знаєте, зіграти роль тайну. Наприклад, зробити постіль білішою на фотографіях, чи, наприклад, сніг білим, а не жовтим. От це функція Lightroom. Це важливо. Окей. Далі після Lightroom наступна етапа. Snapseed. Snapseed допоможе, наприклад, підняти вікна, які падають на фотографії. Знаєте, так коли бувається фотографія, там падають вікна, падають двері, ну, горизонтне вирівняння. А в Snapseed це можна виправити. Плюс можна забрати якісь деталі, наприклад, якісь матюки на стіні, наприклад, якісь фотографії, там можна точкові корекції забрати. Це як Paint, тільки прокачує. Тільки прокачує. Краще, там різниця мінімальна. І Facetune, напевно, це програма більше для дівчат. Зробити ідеальний тон шкіри, так далі. Окей. Давайте з таких серйозніших питань до більш веселіших, на мою думку. У 2014 році у когось з вас, здається, Вороста побачив пост з концерту Степана Гігера. Він недавно був. Я пам'ятаю. Так от, цікаве запитання. Степан Гігер – це реально ваш кумир, чи це більше для підняти популярність, хайпанути на фоні Гігера? Ні, ну просто признаюсь, чесно люблю. Просто коли мені в мене поганий настрій, я включаю один з золотих дисків і це мені стає зробити. Їх є більше, ніж один, я розумію. По-моєму, це один і той самий, просто вони по-різному називаються, але... Улюблена композиція? Про цю, про Яворину. На могилі мої посидять молоду Яворину. Чому? Просто реально задаю і плачу. Просто душевна пісня, реально. Я ж тебе бачу, так довго. Я зрозумів. Також відвідуючи один відомий заклад, про який ми трішки пізніше теж згадаємо, на стіні висить портрет, а точніше фоторепія Степана Гігера з підписом. Про які заклади не знаємо. Власне, як відреагував сам Степан, коли побачив, що на його концерт хтось прийшов з фотографією? Ну, чи це було багато людей, маса? Там було ще декілька людей, і він відреагував, типу, окей, це кожен день. Він кожен день робить. Таке кожен день цим втрапляється. Як ікону несеш. А він бачив це відео, яке після того з'явилося в тебе на сторінці? Ну, поки що коментарів від нього я не чув. Тобто йому треба скинути. Або він дуже йому сподобалося, або йому... може, на це не зважає. Ну реально, якщо б мені не сподобалось, він би напевно сказав про це. Да? А на чому сподобалось? Або він не бачив, є от два варіанти. Або йому настільки сподобалось, що нічого що не може сказати. Так, просто так. Напис. Окей, так ми вже теж плавно підійшли до того відомого закладу, де висить фотографія з підписом за автографом Степана Гігера. То є тайга. От, власне, для тих людей, які не знають, які ви маєте відношення до тайгеру, майже далеке, скажімо так, як вам тайгер? Як заклад? У нас, до речі, з собою навіть є десерт в стаді. Ми завжди з собою вивозимо, бо дуже смачно. Добре. Я, наскільки знаю, це мережа, так? Де ще можна побувати в тайгері? В Подолянах. На першому поверсі. Можна конкретно де? Заходиш через центральне, направо, наліво, 8 метрів. Біля катку. Біля катку. Ага. Окей, ще? Це все. Я більше нічого не знаю. Так, з тайгером закінчили, просто згадали портрет, не могли не згадати тайгер, де він висить. Власне, Орес подарував закладу. Так. Окей. Рухаємось далі. Стосовно, якщо от взяти текст у профіль, як він правильно називається, де описується Орес? Як називається цей текст, де описується, чи лише має? Шапка профіль. А, шапка профіль. Я просто вирішив не заморачуватися, і так, я думаю, що навіть там читаю. Написав три слова. Які? Які? Діджей, тайгер і третє? Ні, що я батько. Що ти батько? Ну я якби це просто батько написав, це можна трактувати як хочеш, але... Батько тайгера. Може батько діджея. Батько діджея тайгера. Оце буде кльо. Діджей батько. Добре. Діджей. З тобою ми безпосередньо познайомились на одному із весіль. Ти там був діджеєм, я там був, можна стати гостем. І, власне, що мене здивувало, коли на весіллі є музиканти, є діджеї, чомусь я до того людиною був далекий від інстаграму, до Ореста починають підбігати дівчата і хлопці, і можна з вами сфотографуватися. Я думаю, Не з нареченими теж підбігали і фоткались. Я думаю, що за фігня? Чому фотографуються з діджеєм, якийсь, напевно, дуже крутий популярний діджей? То як звати Ореста? Дивися, кажу, а як тебе в інтернеті знайти? Думаю, може, десь Тієсто на одній сцені виступали. Потім дивлюся, ага, інстаграм-блогер. Так от, запитання стосовно. Перше, часто зараз ти на весіллях працюєш діджеєм, чи не на весіллях, на інших заходах, чи це більше хобі у тебе? Ну, з появою тайгеру інстаграму це займає трошечки менше часу, але тим не менше.
Якось 30% також. А в основному де це відбувається? Весілля. Весілля. Я так розумію, це більше хобі. Чи ні? Ні, це скоріше робота. Якщо б це було хобі, я б грав не на весіллі. Ну, тому що, скажімо так, музика, яку би там хотілося грати для себе, чи яка там мені екстра подобається, вона не зовсім буде танцювальна, чи не, ну, для весілля точно не підійде. Тому, скажімо так, весілля — це як робота, яка мені подобається, а для, на хобі діджею, ну, чомусь не вистачає часу завжди. Окей. Таня, запитання до тебе. До цієї ж теми. Чи не виникають почуття ревнощів, коли багато дівчат, молодих, старших, різних одним словом, і по різній ваговій категорії, просто налітають на Ореста і починають, ми хочемо з вами сфотографуватися, чи спочатку вони налітають на тебе, а вже пізніше на Ореста? Які ті? Ну, насправді в мене це не викликає жодних емоцій таких, якихось негативних, тому що чому хвилюватися? Ну, вони ж фотографуються всього лиш. Плюс, ну, я вже своє, ну, я вже своє, ну, я вже з ним познайомилася, коли він вже був діджеєм. Тобто, так 6 років тому я все рівно звикла, що всі до нього там десь танцюють і посилають якісь флюїди любві, але це все нічого не означає. Окей, це саме запитання до тебе, Борис. Коли ви йдете разом по вулиці, наскільки спочатку часто бувають такі ситуації, що Таня Пенькович, вас жух, просто в коло? Ми в один день там нарахували, що ми, напевно, 30 селфі. 30 селфі? Це в Тернополі ще? Так, це в Тернополі, але ми проходили, там був просто якийсь табір, напевно, дітей. То ми ледве тоді вирвалися від них. Як ти до цього відносишся? Це нормально. Це нормально. Чи не буває більше так, що хочеш фотографуватися з Таню, а не з тобою? Ой, сфоткай нас! Ні, це нормально. Так, це нормально. Я не проти, я не дуже люблю фотки. Взагалі? Ну так, відносно. Я розумію, чому. У мене свій погляд. Що ти репости на один день, все. Тепер все стало зрозуміло. Окей, найвеселіші, найдурніші ситуації, власне, під час отих фотографувань. Можливо, щось пропонували взамін вам за фото, можливо, просто не давали проходу. Згадайте кожен от вашу особисту ситуацію, яка і повеселить, і, можливо, навпаки буде така, що ого. Що це? У мене була ситуація, коли під істерику моєї дитини дівчата 10 хвилин чекали, поки я його заколишу, щоб з мною фотографуватися. Тобто це було, ну, це було дуже некомфортно, тому що вони розуміли, що дитина плаче, бо він хоче спати, і я ходжу, знаєте, туди-сюди з колясочкою. Дівчата, ну ми почекаємо. Ну ми почекаємо, ну ми чекаємо, ну так, ну ми чекаємо. Ну, тобто це було трохи некомфортно. А ще було кілька разів, що я відмовляла дівчатам фото. Я так, я ще досі будую дитину, я так тихенько сиділа, щоб ніхто не бачив, і вони так, нехай бачить ситуацію, ні, а чого? Ну і теж такий неловкий момент, але ну, це все смішно і це все дуже мило. Окей, я розкажу іншу ситуацію, коли я хотів сфотографуватися з одним чуваком. Він, типу, він співак, якщо так можна назвати. Але, ну, я просто не хочу називати, але, ну, образно кажучи. Відомий? Ну, тернопільський? Не тернопільський, але відомий. Але відомий тим, що він трохи такий стрьомний. І, ну, типу, в общем, це було б настільки смішно мені, що я навіть не зміг з ним підійти і сфотографуватися. Коротше, я просто стояв і ржав і не міг підійти і сфотографуватися. Але коротше, що це знала? Там, а тебе не було? Не було. Ну, неважливо. Коротше, от така історія. Добре, з діджеєм розібралися. Тайгер, думаю, ясно, чому Тайгер. Батько. Наскільки легко, важко бути батьком? Чи сприймаєш ти це як роботу, чи це щось належне? Які твої пропозиції? Це, ну, відносно, це і просто, і не дуже, але це логічно. Тобто це 30 років стати батьком, це як, не знаю, стандарт. Стандарт? Там пішов на роботу, купив машину, одружився, маєш сина, все. Дім? Дерево я ще посажу. А дім? Дім я щось там будував. Ну все. Окей. Майстрів наймав. Майстрів. Так що... Все сам. Так. Так, сам наймав. Сам наймав майстрів. Казав, що зробити, в принципі. В принципі, отака історія. Зрозуміло. Таня, раз у нас пішла тема. Батьківство, материнство. Твоє відношення? Чи це логічно так само, чи це як? Це логічно. Ну, це логічно, так як каже Ворос, але насправді це просто круто. Ну, це класно завжди просинатися і мати, знаєте, такий зміст, заради чого це все робити. Плюс це таке, знаєте, таке натхнення, це дитинка, це таке мотивація щоденно. Ну, це круто, круто. Плюс, ну, знаєте, ці всі посмішки, це варто до всього. Всього цих. Того, що ми не встигаємо, нічого, то, що ми деколи нервуємося і так далі, ну, воно все виходить на плюс, тільки на плюс. Окей, одне із теж, на мою думку, цікаве запитання від підписників ваших. Коли у Івана, у вашого синочка, з'явиться своя сторінка у Інстаграмі? Ну, коли він сам зможе собі її зареєструвати.
Тобто ви користуватись моментом, власне, щоб фотографувати няшні фотографії вашого сина, ви це не будете створювати окремий профіль. Є хештег? Це так само, ну, нам ще пропонували створити сторінку собаки. Я не знаю, просто мені здається, що в людей надто багато часу, якщо вони це роблять. Ні, я би створив сторінку для собаки, щоб він там чисто по приколу якісь свої думки писав, але, на жаль, ви ж мене не визначили. На два інстаграми. На два інстаграми, тому я цього не роблю. Отак. Я просто буду його. О, до речі, класно йде. Заведу рубрику «Думки собаки» в мене на сторінці. Так, «Думки Барбур» про інстаграм. Ну, це максимум, що я можу. Добре, тобто підсумовуємо. Коли Іван сам захоче створити свою сторінку в інстаграмі, він її створить, ви його прокачаєте і... Все, він приходить, йде в перший клас і не знаю, і все. І клас відразу. Багато теж запитань було, як все встигати, скільки потрібно часу і так далі, тому подібно. Я відповім, як якщо ви мене правите, ви мене трішки виправите. Буває по-різному з тих статей, що я читав. Інколи це 3-4 години, де інколи 16 доходило, правильно? Власне, що ще хотілося б додавати, що в залежності від того, з який об'єм роботи, так? Я так розумію. Так от за запитання від мене. А чи є якісь ліміти? От певний ліміт стосовно от сьогодні, де день сім'ї чи неділя, чи ми зустрічаємося 2 години і все. Чи якщо робота йде, дзвонять, телефонують, пишуть, все рівно трішки часу ми забираємо з вільного свого. Ну, насправді так виходить в неділю. Нам суботи, тому що в неділю багато інших людей відпочивають, і відповідно менше запитів, менше писанини, менше відповідей в директ. Тому я думаю, у нас неділя виходить більш-менш самий день, все рівно я трачу 7 годин на інстаграм. Ну я погоджуся, неділя. Да, бо неділя класний день, бо в неділю зранку нічого не працює. Нічого не працює, так. І мене працює. Так. Думали на рахунок помічників комусь делегувати частково завдання за мінімальну оплату, або просто за... Просто це творча робота і важко комусь щось довірити. Ніхто не сфоткає тебе. Так само ніхто замість тебе не сфотографується. Можна було б, ми думали про те, що хтось мені допомагав, якийсь там агент відписувати хоча б в директі. Але насправді ну, важко довірити свої думки, свою цю таку серединку якійсь сторонній людині, тому у нас ця ідея так і пішла. Так, ну краще побутові речі якісь намагатися довірити там. Так вони з'явилися. Ірина, це хто? Це вигадана фотографія, яка допомагає по дому. Добре, чи є в директі ті люди, які дістають? Просто ви їх ігноруєте, ви їм відписали конкретно якусь відповідь, вони далі пишуть. Я, до речі, це можна так зробити заяву до всіх тих 12-літніх діток, які мені постійно пишуть. Таня, де ти будеш сьогодні о 14:00? Кажу, я не знаю. Для чого він? Я хочу з тобою сфотографуватися. Кажу, добре, ну я там буваю часто на роботі, приходь, бери собі там каву, їж локшину і може десь мене зустрінеш. Таня, коли де ти будеш 14:03? Я буду там-то, приходь. Ну, мене це трошечки, знаєте, так ну, лякає. А останній раз, коли мене налякало, це коли мені із діти викидали в директ фотографії з вікна мого, тобто з вулиці фотографували мій будинок, де я на кухні щось там мила. Тобто вони аж прям до такого доходило. Це страшно. А були погрози якісь? Якщо ти зі мною не сфотографуєшся, я не знаю. Ні, такого не було, слава Богу. Вони всі дуже хороші, милі, але напевно не розуміють цієї такої нав'язаності. А не дітей. Так, ж є хейтери по-любому. Ну, такі є хейтери, то 100%. Я вже думала, що їх. Ну, взагалі, що вони? В основному, власне, дуже негативно пишуть з матами. Ну, вони, знаєте, є такі люди, яким просто все погано. У них все погано і вони хочуть весь свій негатив. От вони дивляться, і от щось ти погано знімаєш. От забагато реклами, забагато того, Забагато дитин, забагато посмішок, забагато того. От раніше було краще. А зараз от не хочеться. Не хочеться тебе дивитися, але я все рівно буду дивитися. Буду дивитись, мучитись і писати про це. Такі от люди. Чомусь в мене мало хейтерів. Та бо ні, вони пішли. Зараз появляться. У мене було пару хейтерів, так. Вони мені щось писали, але це... Так, я б навіть попереписувався. Так? Ні, ну якщо з адекватними такими. Я вже не трачу на це свою енергію. Від хейтерів до друзів. Чи є у вас Instagram буквально недавно, теж якщо не помиляється, запустив таку фішку, що можна постати фотографії суто для свого кола, для своїх друзів? Чи є у вас коло своїх друзів? Якщо є, то які фотографії ви розміщаєте? Суто для своїх інстаграмів? Я не створила цього кола. Ну, насправді, я випадково раз туди... У мене є коло друзів, але я туди нічого не закидаю. Я раз випадково туди кинула публікацію, дуже встроїлася. Тому що вона була для всієї аудиторії. Я її кинула раз туди. І
це було дуже дивно, не зрозуміло, тому що я не знала, де пропала публікація, просто встигла на Інстаграм образитися, тому що ну там ж текст, розумієте, другий раз не повторюю. Тому ні, я не користуюсь цією функцією. Давай. Так само, я мені там для всіх людей ледь не питаю часу. Просто для друзів, для я їм так щось покажу. А для жінки. Так. О, давай зробимо групу для жінки. Добре. Стосовно коментарів, ще раз, загалом шукаю цю точніше. Число, значить 20 мільйонів лайків, це ми пам'ятаємо, 3600, здається, коментарів, і здається, на найбільше. А, бачите, купу тексту підготував і забув, де воно є. Ми ж це виріжемо майже з прямого ефіру, одна година часу. Є 3600 постів і 255 тисяч коментарів загалом на двох. Як фільтруєте? Кому відповідати, кому не відповідати, які коменти видаляти, які навпаки залишати, які лайкати, які не лайкати? Сердечки. Сердечки спасаю. В Інстаграм, ну, ні, це вже давно, це вже десь майже рік з'явилася функція, можна лайкати комент. Тобто ти його лайкнув, значить прочитав. А люди, до речі, дуже радіють. Мені часто закидають просто там якісь дівчата в сторі, що дивіться, Таня лайкнула мою відповідь, мій коментар. Це дуже мило, і ти просто таким маленьким рухом, ти займає долю секунди, робиш когось щасливіше. Тобто за день можна зробити щасливішому 142 тисячі. Ну майже, ті, хто залишить коментарі. Ага. Ну насправді багато де. Плюс, ну, наприклад, я стараюся відповідати на комент, коли там є конкретне запитання. А коли просто ну там хвалять фотографію, то я обов'язково це прочитаю. Подякую чи на час, якщо ні, то залишу сердечко. І зразу вдаляю негатив. Тому що, знаєте, наші люди, вони такі люблять затечуєте. Тобто, да, якщо там хтось написав погане, то і я щось погане. Ну, навіщо розводити цей рейдок? Тому треба краще зразу негатив. Я ставлю сердечки, часом забуваю. Але іноді я навіть відписую. На самі, на найвеселіші там, чи якісь такі, де можна щось таке веселе відписати, я відписую. Добре, будемо розбавляти тему Інстаграму особистим життям. Топ 3 речей, які вас нервують у неводу. Він ніколи не закриває раз. Шафу. Ще раз, ніколи не? Ніколи не закриває шафу. Раз. Шок. Шок. Я просто задав. Що я так робив? Я не думаю, що вас це нервує. Ти навіть в клятві казав. У нас було наше весільне відео, і там навіть в клятві я казала, що буду йому це прощати, це, що він ніколи не закриває шафу, але я так і не змогла. Він ніколи нічого не кладе на місце. Ну, абсолютно ніколи. І він не може робити кілька речей зразу. Він їх зосереджується на якійсь одній справі і все. І ти хоч говори до нього. Добре, я зразу з цього йду. Всі чоловіки. Це природі, але треба до чогось. Добре, Орес, твоя кліча. Перший це Таня думає, що вона може робити багато речей зараз. Я так і роблю. Постійно мені цим дорікає, але насправді в неї це не виходить. Потім друге. А все досить. А, вона хоче, щоб я дзвонив там по всяких якихось таких справах. Але я за це тебе люблю. Ну добре, ну то це все рівно, іноді мене нервує. Я не люблю розмовляти в телефон. Просто. Третє? Третє я вже забув. Щось воно точно було. Вона не може ключі знайти. Вже чотири. А, було дуже багато сумок. Отак. От тебе нервують ці сумки, але ж сумками приходять гроші вкладати. То чого ти нервуєш? Мовчи, нічого там не приходить, не повезти. Окей. Повертаємося до запитань від читачів. Читачі правильно чи підписники? До речі, читачі, мені більше подобається. Читачі. Тобто, якщо підписника назвати читачем, вони образиться. Ні, навпаки, мені здається, не так приємніше. Окей, запитання від читачів. А чи купляли рекламу в інших блогерів? Я ні. Вони в мене купляють. В нього є, він в мене просто розраховується потім. Ей, не треба, там якісь 5 людей додавалося. Він сьогодні канавки зробив. Ні, вчора закрою. Сьогодні робив? Сьогодні, але сам сьогодні. Ти не хотіла це. Чи користувалися сірими методами просування аккаунту? Mass following? А якщо користувалися, призналися? Так. Та я б сказав. Ну, mass following я користувалася для Тайгера. Я десь на перших 600 людей я так і підписалася. Ну, тобто, до речі, вони так і залишились, по-моєму. У нас там 600 людей і на нас підписано 615 тисяч. Чи 17. Ну, а перші 600 людей так і добила, якщо можна так сказати. Добре, як можна зробити так, щоб сторінку рекламну, власне, на ваш погляд, де не про людину, не про сім'ю, не про її емоції, а от рекламна сторінка, візьмемо не Тайгеру, візьмемо фонтану Тернополя. Як максимально її розкачати так, щоб в неї було 100 тисяч підписників? Щоб там купався хтось. І це має бути де? В інших блогерів, на інших сторінках, проплати рекламу в Інстаграмі,
мас-фоловінг. Тут це залежно, який бюджет. Яка стратегія? Максимально. Один мільйон гривень реклама треба в себе. Ва-банк. Спочатку купуємо рекламу в мене. Через тиждень знову в мене. Потім знову в мене. Ладно, це жарт. Далі в Фореста разок можна. Потім знову в мене. Але треба контент. Просто фонтан ніхто не буде дивитися. Ну, треба цікавий. Відеоконтент чи фото? Я думаю, зараз, до речі, в тренді відео. Якщо є можливість знімати відео, то треба його знімати. Тому що люди зараз більше люблять відео. Тим більше в Інстаграм зараз є можливість одної хвилини, хоч недавно ще було тільки 15 секунд, хоч недавно взагалі не було можливості відео. А я думаю, скоро воно розшириться і поки Ютуб, все буде в Інстаграмі. На вашу думку, на ваша сторінка багато відео зараз? Є якісь співвідношення, фото-відео? Що можна вісти відео для фото? Ну, принаймні воно є. Так, в нас є відео, але його не так багато. Хоча зараз тими самими сторіс ми це трохи компенсуємо. У нас є ціла серія, це як це називати, чи сітком. Називається giveaway, ну так, приблизно, ми розказуємо про різні giveaway, і це завжди приколи. Раджу подивитися, це найвеселіші відео з нашого каналу. Тобто це рекламні відео з креативом, які на мене набирають просто дуже багато підписчиків, і за рахунок цього виходять топ. Тобто, якщо ми візьмемо фонтан, знімаємо цікаве відео, як в ньому плаває якось стадію, наприклад? Ну, я думаю, Орестан би плаває. Краще хай дівчина плаває якось. Яка в скупальнику і спагатро, зимою. Без різниці, що буде на аватарці, фонтан, чи вона закупається. Краще дівчина в фонтані. Дівчина в фонтані. Так. Далі це пропонуємо в себе запіарити блогером, найвідомішим, топ-1 і тільки того топ-1. Як би ти рекламувала фонтан? Ну, я думаю, прийшлось би таки Ореста скупати і написати про його емоції, які викликали у нього фонтанні процедури. Що я написав, випадково натрапив на фонтан в центрі міста. Випадково приходив пост. Підписуйтесь, будь ласка, підписуйтесь, лайкайте. Купайтеся. Купайтеся. Оздоровлює. Я думаю, так, оздоровлює. Тернопільське озеро точно здоровлює. Можна дві сторінки фонтану і озера. Відео обробляєте на телефоні, тому що є блогери, які користуються вже програмами помочніше. На комп'ютерах вони це все красиво роблять. Adobe After Effects, спецефекти, навіть для сторіс. Я зараз, для мене це було спочатку дивано, а потім розумію, що в цьому є сенс. Де обробляєте відео, як і скільки часу це забирає? Final Cut. З телефону. Це просто самий тупий спосіб. Я обрізаю, ну, в мене особисто, я обрізаю те, що я хочу залишити, і розкладаю разом. Максимальний ефект, який я додав, це я додав паузу, і з'явився напис. І потім я ще додаю звук і його стишую в кінці. Тобто він, ця програма мені схожа на музичні програми, якими я намагався навчитися користуватися раніше, і тому інтерфейс мені типу якби знайомий, мені якось так логічно нею користуватися. Але ну, це максимально куди я дійшов. Ну, вже непогано. Ну, тобто я відео зробив, знаю, як його зберегти, як його відправити на iPhone і загрузити. І я думаю, що цього достатньо. В Instagram є сторіс, є фото, є відео, є можливість сторіс зробити скрін, є можливість записати відео. Теж неоднократно озвучало запитання, які ціни. Можемо це озвучити. Це, чи знову ж таки будемо з боку, одна ціна поїхати в Нерхів з палаткою, друга ціна поїхати в Нерхів без палатки. Ну, але насправді ціна все-таки залежить від продукту. Тому тут все рівно треба писати, питатися і тоді. Тобто безпосередньо питають в директ, яка ціна, і все ми відповідаємо, все окей. Чи бували у вас часто такі моменти, просто коли було минуле інтерв'ю, я відомих блогерів в Тернополі не тільки запитував, чомусь мені ця ідея прийшла в останній день, як завжди. Які ціни ще можна буде сьогодні запостити, чи багато злітає власне таких пропозицій співпраці за рахунок того, що губиться серед багатьох, не знаю, сотень тисяч повідомлень і просто не встигаєте вашому клієнту, правильно буде називати, вашому підчитачеві. Роботодавцю просто ці замовлення злітають за рахунок того, що немає часу відписати. Часто таке було? Ні, насправді я на це трохи надто навіть відповідальна, тому що я деколи і до другої, і до третьої ночі можу відписувати директі. Але буває, звісно, якщо там більше, наприклад, не є ж там 200 заявок висить, то вони десь зникають, тому що Інстаграм просто блокує більшу кількість повідомлень. Тому часто буває, втрачаються якісь там інстанарнів, попадає кілька повідомлень, але в більшості я все рівно відписую. Бюджет ви ділите пополам? Ну, я розумію, що Ореста більше пополам, у нього канал цікавіший, там пропонують більше. Наша Ореста – це Інстаграм, чому не тайна? З Інстаграму що? Наш йому Інстаграм, ну є тайна. Це Інстаграм мене для душі. От я ще пару заказів виконую і все. І все, йде на пенсію, інстапенсію. Ні, я буду інста-відео робити.
У нас зараз залишається близько 15, навіть трішки більше хвилин. Я пропоную наступне, що все ще запитання ми задамо. Далі буквально 10-15 хвилин запитання онлайн, поки не подзвонить мама або поки подзвонить, або не будете спішити. Тобто під наступна трансляція це вже буде і запитання. Поки йдемо по списочку. Чи розділяєте ви періоди в житті, як взагалі такі, і до інстаграму, і після? Ось. Ні. Нема, тобто все онлайн. Я навіть його не помітив. Ну, просто я створив інстаграм, тому що там прикольно було фотки заливати. Мені подобався такий формат. Я і раніше мав, наприклад, якийсь там блог на там, я забув, блогспот, здається, і там ще є тумблер. Ну, неважливо. Туди заливав фотографії, бо це мені подобалося. Тому це була ще одна якась там програма, от і все. І навіть зараз, не знаю. Тобто ти не помітив, а 30 тисяч читачів помітив. Вони випадково трапили. Це через мої відео. Щирість, так. Я беру просто людей ще подачу. Але насправді теж не було якось такого. У мене просто ніколи не було якоїсь мети, тобто все, я створюю інстаграм, життя міняється. Ну і воно просто само собою. Тому... На що би йшов зараз? На що би йшов зараз у вас вільний час, якщо б не на інстаграм? Я думаю, на розвиток нашого тайгера більше. І музика. Музика? Так. Ну, діджей, ладно, музика трошки інша. Ну, діджей, тому що не писати, не написання, а селекція музики. І відповідно виступ. Добре. От я так ще раз приглядаюсь, про хейтерів ми були. Таня, уяви, 2030 рік інста закрили. Що будеш в цьому році робити? Нічого, так само як далі. Тайгер вже розкручений на максимум. Це світло конкурує з Макдональдсом або з іншими цікавими мережами. Чим українська соціальна мережа? Таня Принткович, так. Ні, там вже є, там відкривали одну. Ну, насправді, я думаю, ну. Це нічого не змінить. Так само зараз закрився ВК, я навіть не помітила. Ну, хоча в мене теж там була сторінка на 20 тисяч. І нічого. Якщо б у вас були суперздібності, теж таке цікаве запитання. Які саме вони були або в які хотіли? 36 годин в добі. Може краще швидкість більше, чи може час? Ну, я думаю, що так, щоб я змогла... Та висипатись просто за годину. Так, або не спати, до речі. Класно, супер, супер сила. Просто висипати за годину, так, класно. 36 годин спати за годину? Чи не спати за годину, 36? Ну, насправді, якби було в добі залишалось 24 години, просто могти спати одну годину і висипатися, а не тратити на це 8-9 годин. Добре, власне. Ну, от, власне, ця його ідея. У мене прийшла одна ідея, але я її не зможу озвучити. Суперсила, але неважливо. Нехай буде там читати думки і знати курс долара. Наперед, на рік, на день. Плюс-мінус, хоча б навіть на день. На тиждень. Як часто у вас інтерв'ю? От сьогодні зранку було. Теж? Відео суто, відео, трансляція? Було, до речі, якщо я зможу, і я змонтую, тому що я не знайшов, мені мій друг скинув записи відеоінтерв'ю, яке він робив з нами, ще коли тільки відкрився Тайгер. Це було 2 роки назад, це, напевно, буде дуже цікаво, ну, дуже прикольно. Так, ми дуже смішні. Так. А так часто, дуже часто. Відносно. Провокативне. Від тої самої людини, не будемо озвучувати, як його звати, але хлопець Чернівців, привіт. А хто твої топ-1-2-3 конкуренти? Ваші? Чи вони взагалі? Я насправді не вважаю, що серед блогерів є конкуренти. Чому? Ну, тому що, ну, а як вони можуть бути? Ну, тобто, ми кожен займаємося своєю, кожен є своя тема. Ну, кожен хоче в енергію поїхати, Ну, насправді, якби в мене була така ситуація, що мені там би не вистачало замовлень, можливо, або там пропозицій по співпраці, можливо, в мене би з'явилися конкуренти. А так, я все рівно з тих 40 пропозицій в день, я виконую тільки 5, допустимо. Тобто, в принципі, говорити про якусь конкуренцію недоцільно. Ось така сама позиція, ще є? Я хочу просто придумати якогось класного конкурента. Я просто розкажу іншу історію. Як ми, коли ми перетинаємо кордон на Польщі, ми їдемо на машині, ми завжди вибираємо людину, я назву, як ми її називаємо, але... Тобто ми вибираємо, скажімо так, типу жертву, ну не жертву, типу вибираємо конкурента, та, і з ним типу змагаємося, хто швидше перетне кордон. Ну, тому не знаю, можливо... Це від нас не залежить завжди. І ми коли програємо, беремо іншу людину. Щоб не програвати. Тому в інстаграмі я навіть не знаю, кого виберти своїм конкурентом. Може, Барбура, який скоро почне писати в своєму блозі. Так. То загалом, якщо підсумувати, твоє загальна кількість інтерв'ю і твою? Навскидку, перша цифра, яка прийшла в голову. Інтерв'ю? Текстові, газетні, з диктофончиком, з відео. Буде 5. А насправді? 18. А, ні, ну не більше, ну до 10, я думаю, максимум. Ну, майже 40. 40. О, супер. Чому подали сюди прийти?
Це Орест. Якби я би я тебе знаю, якщо б я тебе не знаю, би не прийшов. Кльово, просто вчасно попасти в таймінг, ще інший момент. Спасибі. А якщо, наприклад, людина, яка вас дійсно не знає, запропонувала, чи стаття в Інстаграмі, чи на Фейсбуці, чи в Фейсбуці, чи відео, не погодилось, так? Чому? В мене зараз висить два інтерв'ю, на які я маю дати відповідь, просто текстово. Так чи ні? Ну, ні, ну, маю просто дати відповідь на запитання, там просто документи мені скидають, а на це треба хоча б виділити годинку, але вона не завжди є. Тому вони так завтра. Зрозуміло. За якими тернопільськими суто блогерами ви слідкуєте, часто читаєте, з ким дружите? Орест. На кого підписатися ще варто? Серед тернопільських? І тернопільських, і ближніх. Зараз просто, якщо я когось не назву, то образиться. Не образиться. Якщо раз когось не назвав, він мав на увазі всі 30, майже 1000 читачів, просто не всіх згадав, бо немає часу. Топ-5. Добре. Не топ-5, 5, які прийшли в голову. Давай я просто чоловіків назву, наприклад. А потім жінок, Давай, ти чоловіків, та не жінок. Ладно, жінок я скину там в приват, хто захоче. І це тернопільський, ладно, це я не буду скинати, добре. Коротше, їх не так багато. По-моєму, я тільки двох можу згадати. Це Петро Заставний і Льоша Тексуморіка. Пішов в Тернополі нема блогерів. Та-та. Нестер. Ні, ну тіба, якби я там на першому місці. Не з Тернополя. Можна, коротше, я знаю, я просто пораджу не то, що там якихось блогерів. Мені подобається аккаунт, який ведуть для київської переписки. Який схожий, який ведуть там для... Боже, для... Старої піцерії ще не буде. От, до речі, треба завести інстаграм-аккаунт для старої піцерії. Я думаю, там гарні на флотлеї виходив, да? Я думаю, що... тільки так стільки клієнтів. Коротше, був класний аккаунт, там ходили, там були обзори на класні кафешки в Тернополі. Типу там, як Темп, ну такого плану, десь там на відшиті. Це ліміт, там, я не знаю, 12-20 фото класних кафешок і все. Аккаунт, та як, класний. Та вони кожен день з'являються. Там ще можна просто на область виходити, да, і цей. Але просто в якийсь момент з'явилося підозра, що він вроді це як серйозно пише. Я думав, що це прикол. І тому я тепер цей аккаунт вже втрачений. Ну не знаю, що на кого підписатися. Чоловіки. Якщо немає переконання. Я не дивлюся старам, я дивлюся максимум 4 фотографії, які там попадають, і мені потім стає нудно, але я виключаю. Але ти мене заходиш, не лайкаєш? Ну, от лайкаю дружину, це типу для сімейного там достатку. Якщо б не лайкнув, які б були наслідки? Спав би на кухні. Нам би просто не помітила стільки публікацій, тому це. Добре, топ дівчат чи жінок, на яких тернопільський спочатку. Не топ, а навіть кого тобі це цікаво читати? За ким спостерігати? Ну, у мене є, наприклад, кілька дівчат, до яких я полюбав заходжу перед сном. Хто це? Ну, ви, напевно, її знаєте, там наша наречена Аліна Френдій. Знаємо. Ілона Таксомоліка. Само собою. Теж два. Наша кума, Міла Бара. Але вона не вона львівська. Якщо тренувальники закінчилися, то доволі львівська. Давайте вам самих моїх таких топ. Ближні. То я йду, коротше, проявляюся. Це п'ять. Так, ну, наприклад, наша кума Міла Бараєва, моя сестра Ліда Пишарська. Вона, правда, в Польщі зараз, але тим не менше. О, до речі, її чоловік теж веде цікавий інстаграм. Але це вже не Україна, навіть. Давайте зробіть, доволяємо зробити. Це Ігор Ковач. Теж клас. Yeah. Ще раз голосніше, щоб всі почули? Ігор Ковач. Ігор мені потім бліна вийшли поштою з Польщі. Я надіюсь. Чим він класний? Чим він класний? Він пише про те, як він відкриває ресторани в Польщі. Mm-hmm. Це цікаво. Тобто він допомагає іншим просто відкрити при малих інвестиціях свій бізнес за кордоном. Це кльово. Окей. А тепер ще зможеш додати хлопців, окрім тих, що сказав Орест? Я не слідкую за хлопцями. Взагалі? Ні, насправді, ну, я... А за Орестом? За Орестом я теж просто захожу деколи його підтримати. Просто. Бо кажуть, до речі, якщо якийсь там 100-тисячник лайкне твій пост, він швидше попаде десь в топ. Тому я мушу. Це насправді перевірено, як бачу? Ну, це, знаєте, багато на рахунку аранжування в Інстаграмі, багато інформації, це трохи міфи, але багато просто здогадки. Тому, але тим не менш, я мушу чоловіка підтримувати. Зрозуміло. Стосовно таких всяких фішок, секретів Інстаграму. Наскільки я знаю, зовсім не недавно ви відвідали багато міст України. Як це правильно вона називається, зараз ми обговоримо, і бранчі, інстабранч зараз це можна, ну, чи є? Так, це були інстатури, тому що це були і бранчі, і паблік-токи.
Що на цьому було, яка подалася інформація, яка загальна аудиторія? Яке місто вам запам'яталось найбільше? Це було, наприклад, це було два формати зустрічі. Одна це була Public Talk, це просто лекція на 3 години. Я розповідала про Інстаграм, про розвиток його, про те, як я докотилась до такого життя і відповідала на запитання. А Інстаграм це більше таке, знаєте, ми сидимо, всі красивий стіл, гарно говоримо про Інстаграм, про натхнення, фотографуємо в тлеї, каву, вчимося обробляти. Ось такого теж 3 години. Загальна аудиторія. І скільки міст України? Ми закінчили на 4 містах, по-моєму, але ми завтра продовжуємо далі. От ми минулого тижня був Хмельницький, завтра, не завтра, в п'ятницю ми йдемо в Ужгород, але це вже інше турне. Тим не менш, 4 міста було, до речі, два. Де найбільше прийшло? В Києві, в столиці. Скільки? Цього разу це було 40 людей, напевно, на інстабранчі, ой, на паблік току і 35 на інстабранчі. Але тим не менше, недавно в Хмельницьку на нашу лекцію прийшло 200 людей. Я трошки була в шоці, тому що це була найбільша аудиторія. Очікувалося. Я, напевно, після Києва я очікувала, щоб там 30-40 людей, але вони організатори дзвонять і кажуть, 200, ми навіть поміняли зал. Це був шок. От я замітив, що на початку інтерв'ю ми спілкувалися на ти, зараз ти перейшла на ви. А чому і як ви спілкуєтесь, якщо не поміщаєш до мене? Ви знаєте, можливо, це вже ні, я напевно для всіх. А, для всіх, все. Ні, мені легше це. Як спілкуєшся, з підписниками? Якщо не знайомі, одразу на ти, що... Я, до речі, насправді, коли мені пишуть, я зразу переходжу на привіт і смайлик. Тобто мені зразу так легше спілкуватися з людьми, ніж добрий день, і це весь офіціоз. Мені легше привіт, і далі, може, йдемо на ти. Кому зручніше на ви, але ми все-таки на ти. Окей. А у нас зараз залишається буквально 3-4 хвилини. Я пропоную перейти до подарунків. Від мене особисто будуть подарунки за найцікавіше запитання в коментах. Це ми поповнимо рахунок 2-3 людям на 100 гривень. Ми їх озвучимо в сторіс, які вам за запитання найбільше запам'яталось. Ще раз, сорі, якщо ми не задали всіх за запитання, неодноразово вони вже були в інших інтерв'ю, тому ми їх трішки оминули. У нас була розмова стосовно того, що можна буде зробити приз, записати в сторіс, можливо, чи є, не знаю, звернення, привіт, передати привіт найактивніше. Зможемо таке зробити? Зможемо. Я ще намалюю портрет. В пейнті? Я малюю від руки. На телефоні? Дуже подобається. Ні, просто на папірчику. На папірчику. На папері сфотою і позначу цю людину. Окей, тобто буквально за декілька хвилин ми перейдемо... Скільки у вас ще буде вільного часу? 10-15 на відповіді в режимі онлайн. Це буде з аккаунту Тані. І, власне, найцікавіше запитання отримує портрет від Ореста, сторіс від Ореста. В мене привіт. І привіт сторіс від Тані. Так. Кльово, тому є за чим змагатися, буквально це буде за 1-2 хвилини. Давайте зробимо таку штуку, яку не часто роблять. Яке у вас запитання до мене є? Можливо. Скільки коштує цей кардиган? Сьогодні купляв близько 630, здається, за цьому рівні. Спасибі. Ще раз дякую, Ярослав Семенина, You are the best. Ну і поки, користуючись моментом, не кожен день можна це побачити. Якщо я зараз підключуся до Wi-Fi, а Wi-Fi у нас сьогодні завдяки компанії Intertelecom. Це все з роутера роздається. Перші враження з інстасторінки моєї. Мені цікаво зараз те, чи я. Як на мене, це найперспективніше, правильно? Я думаю, кому як не вам це знати. Яке враження від загального вигляду аккаунту? Що би потрібно було змінити? Над чим попрацювати? Чоловік, відео. Я би додав відео. Я насправді бачив. Я заархівував близько 200 фотографій після того, як мене критикували так непогано. Хто тебе критикував? Це поки що все. Всі фотографії з телефону неякісні, необроблені, поганий ракурс крут, вони вкут, вони всі в архіві. Добавити більше відео. Відео, як ви бачите, я люблю, коли є хоча б сотня фото, тому що я не знаю про цю людину нічого, я 12 фотографій. Тобто, коли ти заходиш на аккаунт, і є фото, якщо цікаво, ти маєш час і ти готова це все. Насправді. Треба зробити так, щоб перше враження було вау. Тобто останні хоча б 9 фотографій, мають бути такі, що... Останні 9 фотографій, по 10 бальні шкалі. Там вже є я з Орестом, це вже... Вже вау, по-любому.
Окей, а чи беретесь ви за таку роботу, коли вам пропонують розкачати інстаграм-аккаунт, але не власне рекламою, а порадами? Тобто змінити це, додбати це. Це друзі чи може бути також платна послуга? Ну, насправді я все-таки не берусь, тому що люди в нас дуже ображаються. Вони дуже чутливі до цього, тому я не берусь за таке, як критикувати когось. Тарас? Сумніваюся, що хтось до мене звернеться за такою порадою, але я би сказав, що не треба робити. Що? Напевно, що. Все. Оце не маячить. У нас всі три камери, все, правильно? Те, що прямо трансляція, все. Теж не зберегла. В тебе що? Я не зберегла. А ти не зберегла. Окей, мам, маю прохання. Мам, можна це зберегти? Все, можна це зберегти. Так, давай я збережу тут. Так, і на телефон. Всі на телефончики, так.